червня Усмілі оголосили проекти, які фінансуватимуть у 2022 році коштом громадського бюджету міста. Нагадаємо, що шляхом паперового і електронного голосування їх обирали самі сміляни. Всього 960 голосів, причому в основному голосували за великі проекти. Тобто більшість саме вирішили по цим проектам працювати, а за мали проекти всього 236 голосів. І головне голосування фактично як електронне, так і паперове відбувалося в останні два дні. Це біля 40%. В електронному голосуванні взяли участь 576 осіб, це 80%. Із них скористалися більшість систем «Приватбанк». Тобто ми вперше спробували голосувати на цій платформі, платформи, якою користується більше 150 міст України і зараз теж підключається. Жителі міста обирали з шести проєктів, які члени Координаційної ради з питань громадського бюджету допустили до голосування. До голосування ми допустили малі проєкти два. Музика єднає всіх, придбання апаратури для будинку культури імені Тараса Шевченка і створення муралу «Душа» на стіні одного з будинків міста. Найбільшу кількість голосів набрав проєкт «Музика єднає всіх» – 163 голоси. По великим проєктам, тут можна сказати, в основний момент підключилися жителі мікрорайону Богдана Хмельницького. Ну, як ви бачите, голоси розподілилися таким чином. Облаштування парку культури і відпочинку шляхом реконструкції покриття пішохідних алей – 55 голосів. Оснащення Центру національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ» навчально-тренувальним обладнанням – 286 голосів. Облаштування прибудинкової території будинку культури імені Тараса Шевченка – 55 голосів. І благоустрій вулиці Богдана Хмельницького, облаштування благоустрою центральної пішохідної алеї – 328. Як ми бачимо, із малих проєктів переможцем стає «Музика єднає всіх», придбання апаратури для будинку культури імені Тараса Шевченка, а із великих проєктів – благоустрій вулиці Богдана Хмельницького, облаштування благоустрій центральної пішохідної алеї. Члени Координаційної ради, з'ясувавши, чи можна удосконалити систему голосування і чи не могло бути випадків подвійного голосування у паперовому та електронному вигляді за один проект, офіційно затвердили підсумки голосування. Цього ж дня визначили і головних розпорядників коштів для реалізації проєктів переможців. Я дуже рада за своїх колег, дуже рада за культуру, за те, що все-таки з другого разу наш проєкт переміг. Звичайно, це не той обсяг, не та сума, на яку ми купимо гарну апаратуру, тому що минулий раз будинок культури подавали його як великий проект. Музична апаратура акустична, вона коштує великих, дорого. І останній раз нам купляли для будинку культури Шевченка апаратуру в 2007 році. Це вже майже 15 років, так. І тому вона вже дуже так не в гарному стані. От, я хочу сказати, що апаратура, яка знаходиться в закладах культури, вона озвучує не лише заходи, які проводяться в закладах культури, вона озвучує загальноміські заходи, які проводяться на території міста. І ось, наприклад, цієї неділі, 6 червня, у нас в місті проводиться 6 культурно-мистецьких заходів. І саме один із них в міському будинку культури, другий в будинку культури Шевченка, а третій в міському парку культури. І ось постало питання, що нам немає чим озвучити, немає апаратури, щоб озвучити загальноміське свято в міському парку культури і відпочинку. Добре, що в свій час ми за державні кошти все-таки придбали апаратуру в клуб «Яблунівка». І от тепер, щоб озвучити міський парк культури, ми веземо апаратуру з «Яблунівки». Тому ця апаратура дуже потрібна. І нехай це малий проект, це невелика сума – 200 тисяч, але все ж таки ми хоч чимось доповнимо ту апаратуру, яка вже вийшла з ладу. І ми побачили, що це дійсно потрібно смілянам, тому що все-таки проголосували мешканці міста. Тому всім дякуємо за підтримку. Нині триває робота над підготовкою програми громадського бюджету Сміли на 2022-2024 роки. Умови визначення проєктів, які в подальшому фінансуватимуть коштом громадського бюджету міста, і їх орієнтовну вартість, зауважили організатори конкурсу, поки не планують змінювати.